Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Зразу перепрошую за звук. Поки що мусить бути так, поки мої нові мікрофони в далекій дорозі до мене. Знімаю вам просто на камеру, і звук буде відверто не альо. Ну, але всі ті самі віддані підписники, я думаю, потерплять мене одне-два відео без якісного звуку. Дивіться, тільки понабирало, йолки-палки. Злізьте з антени бігом. Поломите. А ну, гуш. Бачите, яких маю сусідів. Ось. Я думаю, що можна мене трошки потерпіти без якісного звуку. Ось. А звук вже в дорозі, не переживайте. Ну і я буду старатися сьогодні знімати відео суто з кабіни трактора, аби вам було краще чутно мене. І зараз вам розказувати, чим же ж ми будемо займатися сьогодні. Хоча я так напланував на сьогоднішній день. Але як ви можете бачити, в нас легенько моросить дощик. Тому все, що я напланував, може піти коту під хвіст. Та й на тим, що станеться, підемо спати, як то кажуть. Ну, не хочеться. Не хочеться йти спати, хочеться йти щось робити, друзі. Сушку ми забезпечили роботою доби на півтори. Тому беремося за ґрунтообробіток. І якщо раніше ми там зразу перечіпляли два трактори, аби швидше все йшло, то сьогодні тільки один, тому що дискувати вже нема що. Під дисковку залишилась тільки площа, яку ми ще не змолотили. А отож, буде такий варіант, що сьогодні тільки трактором будемо працювати з каратом. Буде дуже мальовнича, гарна площа. І ми з вами будемо працювати. Так що гарного вам всім, друзі, перегляду. Насипаємо вподобайок, підписуємось на канал. Ну, а я обіцяю вам щось цікавого розказати знову сьогодні. Так, друзі, ну ми вже в полі, працюємо, зробив кружок. Робота йде більш ніж адекватно. І все частіше і частіше переконуюся в тому, що коли ти зранку стаєш, на подвір'ї бачиш там якісь калабаньки, і на дорозі досить мокрувато, і думаєш, та вже напевно буде по роботі. І зазвичай така історія завжди є в мене. Потім думаєш, та ладно, поїду, попробую, всяко може бути. Приїжджаєш в поле, а в полі сухо, та якби навіть дощу і не було. Ґрунт зверху вчорашній вітер з сонцем добряче підсушив. І сьогодні ми маємо доволі адекватну роботу, взагалі без проблем. Ніяких нюансів я не бачу в цьому. Робота йде просто прекрасно. Кут по полю вибрали прекрасний. На сліпу я Андрійкові нарадив. То маємо таку центральну лінію. Там лужбинка і там лужбинка. І ми не маємо підйомів вверх-вниз. Ми його робимо якраз так по діагональці. І трактору зовсім не важко. Якщо ви пам'ятаєте те відео, де ми робили каратом по сої на тих шкарпах, де він аж з горба буксував, то тут такого нема, тут робота більш ніж адекватна. Тут та сама глибина, регулювання зовсім не помінялися, бачите, за каратом навіть трошечки пилюка йде. Доволі сухо і доволі класно. Глибина десь, я не буду там розказувати, що є 30. Давайте будемо говорити, що є 25-27 сантиметрів. Якщо трошки вітер стихне, то тоді виліземо на двір. Покажу вам наочно. Перемішування безкомпромісне. Діагональ зробили серйозно. Для чого? Я вам вже сказав, в першу чергу, щоб не було тих горбів і під горбини буксувати. Ну а друга черга, бачите, от яка діагональ відносно комбайна. І ми гарно розтягуємо наші покосики. Хто прекрасно замітив, обмолот у нас йде без подрібнювача. І оці качанчики складаються в такий покосик.
І зараз ми то все каратом гарно розтягнемо туди-назад. Весною зробимо ще якусь цікаву діагональку, ще раз розтягнемо. І в нас на сої не буде відчутно видно оцих покосів. Це важливо, друзі. Не треба нехтувати тими речами, якщо у вас погане розподілення. Або як отут у нас взагалі відсутнє розподілення пожнивних решток. Його треба заробляти по великій діагоналі, аби його розтягнути гарно на всю ширину. Тому що, якщо так не зробити, колись, може, ми ще в цьому сезоні будемо робити огляд наших ріпаків, може, то я вам наглядно покажу, як ріпак сходив, де було багато пожнивних решток і де було мало пожнивних решток. Де було трошечки не до кінця правильне розподілення решток за нашим туканчиком. Бо лексіони, як правило, розподіляють дуже круто. Там, наоборот, хлопці їх ще скручують, аби воно не закидало їм на сусідню загінку. Ось. Тому не нехтуйте гарним розподіленням, гарним розтягуванням пожнивних решток. Це, до речі, ще одна з фішок у цього культиватора. Жодна дискова борона важка вам не розтягне так класно пожнивні рештки, як культиватор. Тому що культиватор він тягне як бульдозер, перемішуючи, але протягаючи цю всю масу на кілька метрів вперед. І тому, якщо зробити отаку крутяцьку діагональ, то ми весною, в принципі, навіть і не побачимо, де в нас були проходи комбайна. Ця мжичка вже завершилась. Хоча я ще приїхав в поле, було доволі мокрувато, скажімо так, на вікнах. Зараз сухо, все, трактор всох. Як бачите, за культиватором навіть трошечки вкурява. Тому робота більш ніж адекватна. Я, чесно кажучи, на початку дня трохи налякався, думав, блін, так я настроївся на такий сьогодні гарний, продуктивний робочий день. Гарно собі думаю, йду щось нині робити, на цілий день, так чітко. А по факту вийшло так, що повдовж думаю, блін, настроївся і настрій коту під хвіст. Но не так воно є, як собі гадається, треба пробувати, треба йти до мети, не зупинятися і тоді все у вас, друзі, вийде. Працюємо далі, з вас вподобайка, з мене ще якісь цікаві історії, тому і вам, і мені буде цікаво. Працюємо далі. Так, ну що, давайте трошки погуляємо з вами. Дивіться, який мальовничий лісок. У нас зразу біля поля. Красота, правда, друзі? Ну, а тут не менша красота на полі, тому що просто ідеально розробився ґрунт, ідеально замішались рештки. От то саме та історія, яку я шукав цих 3 роки, коли ми бавились суто з каратом. Воно ніби задовільняло мене, але щось, знаєте, в душі мені трошечки було не альо. А от зараз то, що я бачу, то якраз то, що й треба. Так, глибина обробітку, друзі. Десять, 25. 10-23. Треба глибити. А ні. От тут де лапа була 10-20-30. 10-20-30. Коротше, де лапа була, там 30. Де лапи нема. 25-24. Не знаю, чи є сенс глибити. 10, 20, 30. Так, а ну що залізе, якщо ми сильніше пхаємо? Не витягну. Отут воно було. 10, 20, 30, 40 сантиметрів щуп лізе. О, а тут ще глибше. 10, 20, 30-45. Справедливості ради по дисковці, що ми можемо запхати. Десять, 20-33. Тому карат нам так чи інакше трошечки підриває, трошечки додає. Ну і красота, друзі. Красота неописуєма. Бачите, то, що я говорив. Покос, суто після
комбайна і після джокера от по такій от діагоналі. А тут ми вже покоса не бачимо. Тут вже покос розтягнув карат і красота. Це далеко не найкраще наше поле по стану ґрунту. Тут такий і рельєф досить цікавий, я б сказав, досить складний. І поле таке, ну, трохи глинисте. Тут чорнозему як такого нема. Ніби воно чорне, але воно таке, знаєте, непонятне. Ось. Але тут же два кола ми пройшли. Кукурудза, соя, кукурудза. І то, що я бачу, то поле набагато класніше зараз виглядає. Набагато. Не мішало би, звісно, і тут провести аналіз ґрунту. Але до нього ще дійде час, звісно. Поки що працюємо на сліпо тут. Аналізи ґрунтів не дешеві. Мусимо трошечки почекати. Однозначно ми зробимо, напевно, по всіх полях наших аналізи ґрунтів. Бо бачимо в тому сенс. Ну а поки дійде до того поля черга, то мусимо працювати так, як є. Друзі, насипайте лайкосів за нашу роботу. Там вже дехто навіть починає відписуватись від мого каналу, демонстративно розказуючи, що нема нічого, тільки той його карат і більше нічого. Нудно відписуюсь. Будь ласка, щасливої дороги. Кому не цікаво, я тут нікого не тримаю. А кому цікаво, як я працюю, так, я деколи повторююсь, так, деколи є схожі відоси на каналі. Але я маю натхнення, стаю, включаю камеру і знімаю. Кому цікаво, той оцінює. Кому не цікаво, тому не догодиш по-любому, щоб ти там навіть танцював тут голяка по полю, все одно буде недогода. Тому я не звертаю на такі речі увагу. А маю час, маю натхнення, витягую чи камеру, чи телефон і знімаю. Бачите, знайшов навіть якийсь мікрофончик до телефона. Заодно провіримо, як він тут на вітру працює. Тут нема сьогодні такого шквального вітру, як був вчора, але так чи інакше він би заважав. А так, я думаю, що мене мало би бути досить непогано чути. Тож, друзі, шуруємо далі до роботи. Нема чого стояти, розсусолювати. Поки сонечко трошечки присвітило, воно починає трошечки нам підсушувати ґрунт і облегчувати роботу. Заглибляти не знаю, чи є сенс. 25 сантиметрів, я думаю, під соняшник мало би хватати. Причому, що щуп лізе на 40-кет. Нема що тут видумувати ровера і дурно палити солярку. Хто зі мною не згідний, будь ласка, напишіть в коментарях. Ну а ми шуруємо далі до роботи. І вже будемо говорити трошки в тракторі. Так, перебазувалися ми в кабіну. І як би не було холодно, а я все люблю їздити в кабіні в футболочці. Напалив файно. Нагайцував, як то люблять нас казати в селі. І шуруємо. Карат працює без якихось напрягів, пружини не спрацьовують, значить не є твердо. Ну я вам показував, що я наявно щупом запихав на 45 см без проблем. Тому не бачу сенсу глибити його далі, мучити трактора, мучити карата, витримувати глибину і для чого. Коріння і так собі розвинеться, вологи тут в 27 см. Також можна набрати добряче, тому вважаю це достатнім. Більше не бачу сенсу. Причому, що якщо ми збільшимо глибину обробітку, ми втратимо в швидкості. Втратимо в швидкості, втратимо в інтенсивності замішування. А інтенсивність замішування в даному випадку мені більш важлива, ніж глибина. Причому, ще раз повторюся, друзі, глибина достатня для того, аби розвинувся корінь. Ви бачили, самі я без проблем щупа запихаю. Тому працюємо так, як є. Бачите, тут вже така ділянка, що треба трошечки і під горбок їхати. Тут нереально вибрати діагональку так, щоб взагалі не було горбаків. Але от якраз ця діагональ саме краще виходить для такого пізнього обробітку ґрунту. Розхід палива 10,5 літрів на гектар. Мене він більш ніж задовільняє на глибину обробітку 27 см, тому що 30 де лапа, 25 між, давайте посередині, 27 см.
10,5 літрів, який агрегат зараз нам дасть такий розхід палива. Навіть з врахуванням тих 7 літрів солярки, які ми втратили сюди на дисковку, це все одно виходить нехай 18 літрів на гектар. Це якраз розхід палива на хорштігер, десь так би приблизно і було на таку глибину тігером, клас Аксіон, десь би 17-18 літрів спалив. Ну, замішування було би однозначно гірше, розтягування оцих покосів було би однозначно гірше. І оце, що я показував в одному з минулих відео, де Джокер розщеплює стебло кукурудзи, воно би було, той ефект був би відсутній на тігері. Так тігер дещо поріже, дещо розщепить. Ну, оцей ножовий коток на Джокері, він просто знахідка для мене особисто. Тому що я десь там щось трошки в глибині душі, може, і задумувався над мульчером, але тепер не бачу жодного сенсу. В мульчері Джокер робить роботу адекватно. Я не кажу ліпше, гірше, адекватну роботу для того, аби розщепити оце стебло, аби там не зимував комарик і там, щоб все було нормальок. Тому, друзі, відповідально заявляю, оцей обробіток ґрунту в моєму розумінні є ідеальним після кукурудзи. Тому насипайте лайкосів, коментуйте, давайте наведемо в коментарях знову срачі, що тігер кращий, що тігер ліпший, купляй тігер і все решта. Я не маю абсолютно нічого проти даного агрегата. Хорштігер – суперовий агрегат, що по стерні кукурудзи, що для основного обробітку під ріпак. Я це неодноразово заявляв. Але зараз, маючи в наявності Хорш-Джокер і Лемкін Карат, не бачу жодного сенсу викидати там, не знаю, 90 чи 100 тисяч євро для того, аби заполучити 4-метрового Хорш-Тігера і казати, от дивіться, який я класний, я його маю. Я не сперечаюсь, воно класна історія, гарний апарат. Но маючи ці два апарати, ми не втрачаємо швидкості, ми не втрачаємо солярці, ми і не втрачаємо лишніх коштів, які ми можемо потратити на якісь інші дійсно потрібні нам агрегати. Тому, друзі, у цьому синому агрегату треба наставити дуже багато вподобайок. Ну і я не знаю, я ще цього року однозначно ще одне відео про карата буде, тому що я кожного сезону восени знімаю як мінімум 3 відео про карата, які кожного разу розказують про один і той самий обробіток, але трошечки під іншим кутом. Це обробіток під кукурудзу по сої, це обробіток по кукурудзі і це обробіток після глибокого рихлення в плані вирівнювання. Всі ці 3 відео в мене кожного сезону є зроблені. І в цьому цей сезон не виняток, тому я ще після глибокого рихлення однозначно вам покажу карата. Ну а кому він надоїв, то вибачайте, друзі. Хто дивився для мене суто заради карата і він надоїв, ну я не можу його не показувати. У мене є дуже багато нових підписників, дуже багато від них запитань, які цікавляться цим обробітком ґрунту, які щиро хочуть його знати побільше, але дивитися старі відео якось не заведено зараз в українському ютубі, тому мушу знімати нові під новим ракурсом, дещо в мене міняються погляди, дещо я щось нового взнаю, ділюся з вами. Якщо ви бачите відео з схожою назвою, то не означає, що його треба пролистувати, то означає, що його по-любому має вам щось нове розказати чи щось нове показати. Тому підписуйтесь, друзі, на канал, хто ще не підписався, насипайте нам вподобайок, ну а ми працюємо далі. Біля такого мальовничого гарного поля, лісок з одного боку, лісок з другого боку і ставок з третього боку. Дуже гарне поле в плані естетики, але доволі складне в плані агрономії. Так, секунду. Як там в тіктоці? Опустися, валку! Ото так само, заїхати в лінію заїхав, а культиватора не опустив. Важко працювати однією рукою, думати, що говориш, і ще й виконувати свої функції. Ну нічого, ми навчилися. Працюємо, друзі, працюємо. Так, друзі, черговий перекур.
і спеціально трошечки навіть від'їхав від краю поля, щоб вам показати, як воно не просто так чи інакше. Бачите, ущільнення присутні. Ми то все розрихлюємо, ми то все розмішуємо. Ззаді наші диски зарівнюють і куточки трошечки подрібнюють. Там вже були питання, як там наш ремонт. Покажу вам наглядно. Ремонт чіткий. Претензій до ремонту у мене ніяких нема. Такі в мене можуть бути претензії, я ж сам ремонтував, правильно? Втулочка на місці. Всі зварні шви живенькі, жодних тріщин. Усилили ми нормально, лише єдине, що я ще раз повторюся, треба було оцю накладку дати хоча б отаку задовго. Ну то ми переробимо зимою, то не є проблема. З іншого боку, ми вчасно спохватилися, аби також усилити, аби вже звідси не трісло. І, в принципі, нічого страшного не сталося. О, навіть качанчик є. До речі, дуже велика рідкість на наших полях. Нас навіть люди не ходять збирати за нами кукурудзу. Краще йдуть до якихось холдингів. Тут нема сенсу щось назбирувати. О, а тут ми запобігли таким же самим тріщинам. Усилили. Все чітко, все класно. Ляльон, друзі, ляльон. Там дехто пробував казати, що я вже продаю карата. Навіть вже бачили оголошення моє на Оліксі. Не збираюся я продавати даного агрегата. Як можна любимчика продати, га? То нереально, друзі. Тому працюємо ним. Так, він вже не новенький. Так, він трошечки потріпав. Потріпало його життя. Але нічого, він виконує свої поставлені задачі. Робить все як треба. Мене робота задовільняє цілком і повністю. То чого щось шукати? Так, бувають поля, де Аксіон з ним стогне. Згідний, важко. Але ми навчилися їх обробляти. Ми їх обробляємо не менш якісно. А то означає, що все нас влаштовує. Звісно, будуть моменти, коли треба буде щось удосконалювати. Щось будемо думати, куди далі розвиватися. А поки що так, як є. Працюємо далі, друзі. Ви поставили лайки чи ні? Не забудьте, не забудьте. Наша робота потихеньку доходить до завершення, лишається отакий клинчик десь гектарів біля 5 і нижня поперечка. І буде по всьому на цій площі. Думав я, що ще буду переїжджати на іншу, але подзвонив Назарко, каже, що там вже хлопці на сушці,
гарно цього разу справляються, і їм десь годинка перша-друга ночі брахне кукурудзи, тому зараз я швиденько дозавершую оцю площу, щоб не їхати сюди ще раз. Там вже вони на мене чекають. І зразу переставляємося і їдемо дозбирювати нашу кукурузку. Про обмолот кукурузки буде окреме відео, це вже буде крайнє відео про кукурудзу. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал, там будуть цікаві цифри з того поля. Це поле після аналізу ґрунту, тому я думаю, що багато народу буде таким цікавитись. Постараюся максимально чітко і ясно розказати, що в нас ж відбулося після того аналізу ґрунту, що ми зробили і який ми отримали результат. Тому очікуйте нових анонсів, а на сьогодні я буду вам дуже дякувати. Дякую за увагу, слава Україні, слава Збройним силам України, щастя, здоров'я, много еліт!